А кто там? Труп там? ДОЦ? Tausende gefallene Soldaten im Krieg, auf beiden Seiten der umkämpften Front. І дуже багато там загиблих лежить, і дуже тяжко їх витягати, тому що постійні обстріли, Росія постійно. In Schützengräben, unter Trümmern oder auf Feldern entlang der Frontlinie. Oft weiß keiner, wo genau sie zu finden sind oder um wen es sich bei den Toten handelt. Sie werden meistens dort zurückgelassen, wo sie ihr Leben verlieren. Irgendwann sind die Körper so verwest, dass man sie kaum noch erkennen kann. Deshalb gibt es Menschen wie Oleksiy Yukov und seine Organisation Black Tulip, also die Schwarze Tulpe. Sie sind die Leichensammler der Ukraine. Росія, подержи, пожалуйста. Це просто я в кучу кидав. Це теж невідома особа. Це я просто в кучу все складав, що там валялось в бліндажі. Ось це 23. Це летіло в бліндаж і всіх накрило. Дай ти вибирав потім. Ну там їх толпа була, і ми не знаємо. Якби тряпки то русські валяються, а наші то були і не наші. Я лучше не буду. Die gefallenen Soldaten scheinen aus Russland zu stammen. Die Freiwilligen bergen die toten Soldaten beider Seiten, die ukrainischen genauso wie die russischen. Я не знаю, що можна відчувати. Справді, це ж теж люди, і дуже боляче, коли ти розумієш, що ці люди прийшли вбивати нас, і ми зараз їх хочемо повернути додому, і нас вбивають за те, що ми українці. І це дуже жахливо, і для нас, ну, ми сожаліємо, що так вийшло, що вони прийшли вбивати нас і загинули. Але ми ж розуміємо, ну, ціна нашої свободи, ціна наших життів, нашого майбутнього, наших дітей. І вони прийшли нас вбивати, ми просто захищаємось. Ще один мішок потрібен, хлопці. Нижня щелепа і фрагменти. Häufig bekommt die Gruppe Informationen von Zivilisten oder militärischen Einheiten, die ihnen verraten, wo Tote zu finden sein könnten. Die Black Tulip riskieren ihr Leben, um Soldaten ein würdevolles Ende zu geben, ihren Familien Klarheit zu verschaffen und die Toten in ihre Heimat zurückzubringen. Du. Тягай нахуй, Коля. Йоп твою мать. Де оце? Все, що там ще, да? Все, блядь, цього є. А то хуй витягнуть, да? Що там за хуйня? Все, валимо. Хватай мішок і побіг. Та нельзя його брати, він один. Давай, блін. Давай. Кидай тут. Йобаный урод. Так, по вас работает. Nach einer Bergung ist es wichtig, herauszufinden, um wen es sich bei den Toten handelt. Це той, що на дорозі був роздавлений. Ціль процедури – виявити документи, особисті розпізнавальні знаки, щоб тіла можна було вже фіксувати. Ми готуємо передавати ці тіла. Зараз первичний огляд, потім їх ще раз оглядають в морзі, всі ці моменти вписують, пошкодження вписують, і вже потім спеціальна група обробляє матеріал і надсилає Російській Федерації, їхнім представникам, що знайдена яка кількість тіл. Звичайно, засмучує, тому що ти розумієш, це ще багато ступенів для того, щоб його встановити. Це експертизи, і рідні будуть знову сидіти вдома.
Im Ukraine-Krieg sind Schätzungen von US-Beamten zufolge bislang rund 190.000 Soldaten gestorben. Das berichtete die New York Times im August 2023. Offizielle Zahlen fehlen, von beiden Seiten. Die Familien der Vermissten können nur ahnen, was mit ihren Angehörigen passiert ist. Und während die Black Tulip nur einen kleinen Teil der Tausenden bergen kann, macht es für die Familien einen großen Unterschied. Треба і рідні не знають, де знаходяться їхні близькі і рідні, а десь там в полях, в лісах це було для мене дуже було важливо, щоб кожна людина була похована достойно, тому що і, ну, що людяність наша заключається саме в тому, що ми поважаємо навіть і мертвих, не тільки живих. Ти розумієш, що нас просто вбивають, а ми ще хочемо якось, ну, по-людськи відноситися. Black Tulip hoffen darauf, dass die Körper der russischen Soldaten gegen die von Ukrainern getauscht werden. Dazu, wie häufig die Gefallenen ausgetauscht werden, gibt es kaum Berichte. Ob es eine Organisation wie die Black Tulip auch auf russischer Seite gibt, konnten wir bei dieser Recherche leider nicht herausfinden. Und wie Russland in diesem Krieg das Problem mit seinen Leichen handhabt, können wir nicht unabhängig prüfen. Alexei berichtet uns, wie die russischen Truppen wohl gezielt auf sie schießen und ihre Arbeit verhindern wollen. Дуже тяжко їх витягати, тому що постійні обстріли, Росія постійно обстрілює, воно просто не зупиняється. Вони навіть бачать, що ми забираємо тіла загиблих, і все одно вони по нам і дронами б'ють, і з артилерії стріляють. Олексій erklärt uns, dass sie Unterstützung durch die ukrainischen Streitkräfte bekommen, um die Leichen an der Frontlinie auch unter Beschuss zu bergen. Але наразі дуже добре, що в нас все зараз виходить, і ми можемо продовжувати працювати разом з силовими структурами, разом з пошуковими загонами Збройних сил України. Seine Arbeit hat für Alexei eine größere Bedeutung, weil es für ihn ein Leben nach dem Tod gibt. Тому треба робити і повертати тіла загиблих, щоб поповнювати новими душами людство, щоб те, що ми зробили цю війну на всьому світі, ці конфлікти. Ми повинні це виправляти. Бути треба поважати смерть, тому що смерть прийде за кожним з нас. Und auch wenn der Krieg morgen beendet wäre, ist die Arbeit der Black Tulip noch nicht vorbei. Збройних сил України. І найголовніше, хотів би сказати для рідних загиблих. Ми не зупиняємось, щоб там не було наразі. Ми продовжуємо пошук загиблих і безвісти зниклих. І поки ми не повернемо кожного хлопця і кожну дівчину додому, ми не зупинимось. Дуже дякую вам, рідні і близькі хлопців, які загинули, і тим рідним і близьким, і воїнам, які зараз захищають нашу державу ціною власного життя.